В області продовжують працювати над втіленням програми підтримки видання творів місцевих авторів. Так, днями світ побачили ще 4 книги відомих закарпатських авторів. У 2018 році за програмою підтримки закарпатських авторів було видано 17 книг. Це дуже хороші книги. Серед видань – лірична збірка поезії «Ріка травневої пори» Володимира Товтина. Не менш цікаву книгу повісті і оповідання представив під назвою «Руки для майстра» Петро Ходанич. Автор розповідає, чекав на книгу 5 років. Видання вмістило п'єси, новели та оповідання. Фінанса Василь. Банально, правда? Але це є основа цієї книжки. Людина, яка має право на волю, на вибір, на свободу, на професію і суспільство, яке постійно домінує, давить на неї. Ще одна книга «Стороннім вхід заборонено» Івана Яцканича. Видання вже дещо прирівняли до міжнародного, адже автор – голова спілки українських письменників Словаччини. Відзначили книгу «Літературне Закарпаття 2017». Це збірник творів 43 авторів Закарпаття, як сучасних, так і тих, кого вже немає в живих. Бачите, його чоловіка вже нема, а він присутній серед нас, присутній своєю творчістю, присутній своєю любов'ю до української літератури. Зібрати ці матеріали, з кожним автором 20 разів переговорити, уточнити – це неймовірно тяжкий, копіткий труд. Хто пробував, той знає. У рамках дії програми підтримки видання творів закарпатських авторів щорічно в краї на відповідні потреби виділяється по 900 тисяч гривень. Цьогоріч видали 17 книг. І це ще не все. Попереду ще знайомство з кількома виданнями, зокрема і з дитячими книжками.